Мешканцям Сходу нині стало складно потрапити на батьківщину, адже з 21 січня у зоні АТО запрацювала система перепусток, і у малочисельних місцях їх оформлення одразу ж утворилися великі черги. Нині за дозвільними документами звернулось вже близько тисячі людей. Проте більшість українців схвалює новацію. Не можна допустити, щоб тероризм розповзся Україною. Він не знає, як повернутися додому до дружини. Віталій – донеччанин. Приїхав погостити до доньки, а тут дізнається. З 21 січня на непідконтрольну Україні території дозволяють в'їжджати лише за перепустками. Хотів оформити її тут, у столиці. Виявляється, неможливо. Чоловіка направляють в спеціальні пункти оформлення цих документів, а їх всього 4. І всі ближче до передової, в зоні АТО. В Старобільську, Дебальцевому, Великій Новосілці і Маріуполі. Не по дорозі, бо в Маріуполь поїзди не ходять. До новосілок додаткових кілометрів 60, але нічого, заїхав би. Та чоловіка лякають черги і термін, протягом яких обіцяють оформити документи. 10 днів. Де зупинитися там, не знає. У мене ні в Маріуполі, ні в Новосілці знайомих нету. Я в Донецьку проживаю, дочка от в Києві. В Новосілці от дзвонив, узнавав, що там хтось поїхав уже, очередя громадні, люди стоять і ночью на машинах, типу, ждуть, щоб утром раніше зайняти. Луганщина, Старобільськ – це один із пунктів видачі перепусток. Черга дійсно є. Люди стоять від світанку. Кому треба за речами, кому на роботу – знервовані. Це тільки волокіта. Нерви. Ну, то я тут у Старобільська, їдуть із деревень, старики стоять тут в очередь. Для чого? 50 рублей, треба навіть 60 потратити, приїхати сюди. Вот. Я хочу з'їздити в Луганськ, побачити сина, посмотрити, там квартира ціла, чи її взагалі вже нету, розбомбили давно. У Службі безпеки пояснюють, можливо, це й незручно, але нові правила через терористів. Вони хлинули в мирні міста. Готують диверсії. Занадто небезпечно, тому й ввели пропускний режим. 10 днів на оформлення – це максимальний термін. Тим, кому треба буде потрапити на непідконтрольну територію, терміново зроблять все за день. Головне – надати докази і документи. Треба подати заяву, для чого туди їдете, ксерокопії та оригінали паспорта та ідентифікаційного. Підстав у нас всього лише 7. Это проживання на контрольованій території, розташування місця поховання на неконтрольованій території, смерті близьких родичів або членів їх сімей, наявності права власності, необхідність участі у забезпеченні національних інтересів України з метою мирного врегулювання конфлікту чи з гуманітарних питань, здійснення регулярних поїздок на неконтрольовану територію, пов'язаних із трудовою діяльністю працівників залізниці. За 2 дні вже оформили 7 тисяч перепусток. Почали приймати документи на блокпостах, де є працівники Служби безпеки. Тим, хто на непідконтрольній Україні території і хоче приїхати на мирну землю, радять підходити туди. Для тих, хто зараз знаходиться на окупованій території, неконтрольованій нами території тимчасово, вони можуть під'їхати до блокпосту. Причому це не обов'язково ті, які сьогодні працюють як коридори, до будь-якого, де є наш співробітник, надати йому документи, визначені в переліку. Але попереджають, коригуватимуть все залежно від ситуації і небезпеки. Головне – життя людей. А поки нічого нового не чути, Віталій взяв квиток на потяг до Костянтинівки. Спробує. Олеся Комарницька, Олексій Ткаченко. Факти. ICTV.